Мав працювати з дітьми, натомість виготовляв дитячу порнографію. Кіберполіція викрила мешканця Дніпра, який знімав та розповсюджував шокуючий контент. Як встановили в ході слідства, спеціально для цього 59-річний фігурант справи влаштувався на роботу, яка передбачала спілкування з дітьми. Підозрюваний був музичним керівником одного з дитячих художніх колективів, обзавівся і помічницею – неповнолітньою дівчиною з Кам'янського. Як стало відомо, у хід йшли різні методи – від матеріального заохочення жертв до шантажу та примусу. Під час обшуків поліція вилучила комп'ютерну техніку, носій інформації, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. Усе це може потягнути на 15 років ув'язнення, зазначають правоохоронці. Розбещення неповнолітніх та виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії. Після проведення обшуків вказані особи було повідомлено про підозру, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Та вчора обрано запобіжний Бабшкінським судом міста Дніпра, обрано запобіжний захід у вигляді арешту на 60 днів.